лягла і вдарила сильно головою об стінку. Я чувствую отечності, синяк буде, думаю, і проче. Я устала, взяла монетку, 5 копійок, прилепила, вона держиться. Зайшла в кладову до своєї подруги, а там стояли часи. Часи не йшли, вони стояли. Я якось нічого я не знала, нічого. Так підійшла і так рукою. Раз, і часи зачокали, і пішли. Кажу, Оксана, що це таке, в чому діло? Вона каже, не знаю. Я припоминаю, як я бачила себе лежащою в гробу. Це, мабуть, чи корб був, я вже ж не знаю, бо це в дитинстві. І бачу, як мене несуть, а я кричу, що не несіть, я жива. Видимо, була клінічна смерть. І нумерологія, і астрологія, все це я люблю. І англійський люблю. Ще мене ото в'язання, ну, вже закинула в'язання, ото салфетки.